Гриби. Кожен з нас намагається запастися ними якомога більше. Хтось сушить, а хтось маринує. Сьогодні я поділюся рецептом маринованих грибів у томатному соусі. Це дуже смачний рецепт і нескладний. Для рецепту можна брати будь-які їстівні лісові гриби. Гриби потрібно помити теплою водою від болота. Особливо, якщо це маленькі грибочки. У мене опенькі різного розміру. Зливаю воду і заливаю вдруге теплою водою. Додаю жменьку солі, перемішую і залишаю на 15-20 хвилин. Потім знову зливаю воду, якщо потрібно чищу та обрізаю гриби і залишаю їх на друшляку. До речі, якщо гриби великі, то їх можна нарізати на менші шматочки. Зараз або після того, як вони проваряться. Особисто я не планую їх різати взагалі. Далі очищені гриби варю у підсоленій воді 20 хвилин. Для рецепту потрібно 1 кг варених грибів. Для маринування підійдуть практично всі види їстівних лісових грибів. Найчастіше вибирають білі гриби, підберезники, лисички або опеньки. Можна також замаринувати звичайні печериці з ринку. У мене у рецепті опеньки. Також 1 кг цибулі нарізаю півкільцями. Якщо це велика цибуля, то тоді на четвертинки. Часник також дрібно нарізаю. Кількість регулювати можна за смаком. Наступне нагріваю 100 мл олії у казанку або сковорідці і смажу цибулю до м'якості та прозорості. Сюди додаю дрібно нарізаний часник і підсмажую разом ще кілька хвилин. Тепер викладаю гриби. І потрібно посолити їх до смаку. У мене це приблизно столова ложка. Також це обов'язково має бути кам'яна сіль, не йодована. Додаю лавровий лист, чорний перець горошком і ще кілька хвилин смажу. Тепер додаю 100 г цукру і 500 г томатного соусу. Можна також взяти і томатну пасту та розвести її з водою. Потім додаю ще якісь спеції за смаком. Я даю прованські трави і гарно перемішую. Тушкую, періодично помішуючи, близько 20 хвилин. Вже в кінці приготування додаю 100 мл оцту 9% і ще 5 хвилин готую. Розкладаю гарячі гриби по стерилізованих банках та закручую їх стерилізованими кришками та перевертаю догори дном до повного стигання. Накриваю пледом. Усе. Гриби у поєднанні з томатним соусом дарують неймовірний смак, який ідеально пасує до якоїсь події на святковий стіл. Якщо ти любиш грибочки, тоді просто мусиш спробувати цей рецепт, який неодмінно увійде у твою кулінарну книгу. Томатний маринад – дуже смачний варіант для грибів. Такі грибочки ідеальні до картопляного пюре чи будь-якої каші. Спробуй таке приготувати і обов'язково поділися своїми враженнями у коментарях. Смачного!